СБУ затримала у Вінниці зрадницю, яка допомагала окупантам на Херсонщині і втекла звідти після приходу ЗСУ. Контррозвідка Служби безпеки викрила ворожу поплічницю під час контрдиверсійних заходів у Вінницькій області. Зловмисницею виявилась мешканка Береслава, яка після захоплення українського міста активно співпрацювала з місцевою окупаційною адміністрацією. Встановлено, що вона передавала до створеної агресором воєнної комендатури списки учасників АТО та інших громадян, які потенційно могли чинити спротив загарбникам. Отримані відомості ворог використав для проведення масових облав на помешкання місцевих жителів та для викрадення людей. Від потерпілих вимагали зізнання у сфабрикованих справах, а в разі відмови застосовували тортури і погрожували вбивством. Крім цього, зловмисниця допомагала окупантам орієнтуватися на місцевості і вказувала найкоротші шляхи до населених пунктів Береславського району для його захоплення. Також вона сприяла у розквартируванні російських окупаційних підрозділів в оселях українців, які перебували на підконтрольній українській владі території. При цьому сама запропонувала використовувати 3 власних гаражних приміщення для базування російської військової техніки і складування зброї рашистів. Після звільнення частини регіону вона намагалася втекти за кордон, щоб уникнути правосуддя. Втім, співробітники СБУ своєчасно встановили її місце знаходження і затримали поблизу одного з вінницьких об'єктів критичної інфраструктури. Під час обшуку у затриманої виявлено мобільний телефон із доказами листування з представниками окупаційного органу. Наразі слідчі служби безпеки повідомили фігурантів про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.